Так, інфузійна терапія при нейротравмі. Дуже актуальна тема, дуже багато нового в цьому плані зараз впроваджується. Ну, що стосується головного мозку? Усім відомі факти – це 2% від маси тіла, але 20% від хвилинного об'єму і 20% споживання кисню. І метою всієї інтенсивної терапії взагалі нейротравми є термінове відновлення та підтримка на належному рівні оксигенації та перфузії головного мозку. Ну, вся проблема головного мозку, на відміну від інших органів, в тому, що воно знаходиться в обмеженому просторі. І немає куди йому набрякати, і немає куди йому дітися. І ще одна особливість, що в ньому немає такого в розумінні такому стандартному цього поняття інтерстиціального простору. І роль інтерстиції головного мозку виконує ліквар як амортизатор і в обменному сенсі також. І коли збільшується об'єм вмісту черепної коробки з будь-якої причини, передусім це зменшується в основному об'єм венозної крові і об'єм ліквару. І нормальна циркуляція ліквару, яка існує в нормі, нормальний тиск стає неможливим тоді, коли з'являється надлишок об'єму. Мозкові капіляри мають масу своїх особливостей, на відміну від інших капілярів, які мають такі фенестри, так звані міжклітинні щілі. В мозкових капілярах таких щілин немає. Навіть більше, місце контакту ендотеліоцитів в мозкових капілярах, вони буквально зшиті протеїновими ниточками, і ці міста називаються плотні контакти. Тобто не може бути вільного пересування ні рідини, ні електролітів, будь-якої речовини через стінку мозкового капіляру. Ще одна особливість в тому, що на базальній мембрані з зовнішнього боку знаходяться переціти, знаєте, але кількість цих перецитів в мозкових капілярах декілька разів більше, ніж звичайні капіляри. Тому вони покривають більшість поверхні мозкових капілярів. Ще одна особливість, що повністю зовнішня сторона мозкового капіляру оплетена буквально щупальцями, дендритами астроцитів. І буквально те, що ми називаємо гематоенцефалічним бар'єром, воно представляє собою ендотеліоцит, астроцит, і тільки проходя через тіло оцих клітин, і вода, і електроліти, і поживні речовини можуть попасти до нейрону. Оце є гематоенцефалічний бар'єр. Але є речовини, які вільно проходять цей бар'єр. Гематоенцефалічний – це кисень, це СО2, це сечовина, вода і спирт. Ну, стосовно усього, окрім спирту, можна зрозуміти, що це такі натуральні речовини, так, потрібні. А стосовно алкоголю можна припустити, що Господь Бог, коли створював людину, Адама і Єву, може, не очікував, що їхні нащадки колись знайдуть алкоголь і будуть його споживати. Тому бар'єру там не зробив. Все інше йде через щільний контроль. Там є декілька таможень, скажімо так, кордонів і для глюкози, і для амінокислот, і для іонів, і для всіх інших речовин, які туди попадають. Тому нейрони, як інші клітини, не можуть з інтерстицію взяти те, що йому треба. Якщо усі клітини самостійно вирішують, коли воду брати, коли електроліти, які речовини з інтерстицію беруть його самостійно, в нейрони воно поставляється тільки через гематоенцефалічні бар'єри. І ретельний розрахунок ретельного балансу з пацієнтом нейротравм повинно проводити щоденно, більш того, можливо, навіть в деяких ситуаціях через кожні 6 годин. Тому що є таке зараз введене нове поняття, як кумулятивний баланс рідини. Ми розраховуємо не тільки за кожну добу, а за весь період перебування пацієнта в інтенсивній терапії маємо, тому що вчора було плюс 2, сьогодні мінус 1, а кумулятивно вже буде плюс 1. Тобто не забуваємо, що є кумуляція рідини. Ну, коли розраховуємо рідинний баланс, потрібно надходження рідини включити і інфузійні розчини, і розчинники для ліків, про них треба не забувати, вони можуть інколи висілати до півлітру, і компоненти крові, і парентеральне-ентеральне харчування, і всілякі суміші, і ендогенну воду.
Втрата хридини, звичайно, і фізіологічні втрати, і сечеві, і перспіраційні втрати. Але за новими даними, якщо пацієнту проводиться ШВЛ через вірусно-бактеріальні фільтри, які повертають до пацієнта і тепло, і воду, то втрати будуть нуль. Якщо вологість повітря, якою проводиться ШВЛ, перевищує 95%, можна вважати, що навіть фізіологічних втрат через перспірацію, через легені немає. Ми дуже добре додаємо на гіпертермію об'єм, але якщо температура на повний градус нижче, ніж 37, ми маємо віднімати від фізіологічної потреби, цього ми якось не звикли робити. Ми за сучасними стандартами, коли ми визначаємо об'єм потрібний, який призначити треба пацієнту з нейротравмою, треба брати фізіологічну потребу на рівні 25 мл на кілограм маси тіла. Якщо у пацієнта надлишок ваги, надлишок основний за рахунок жирової тканини, тому треба брати ідеальну масу тіла. Наявний дефіцит, якщо він має місце, і очікувані патологічні втрати на наступну добу, на яку призначаємо рідинну терапію. Дуже бажано рідинний баланс пацієнта тримати, особливо перші декілька діб, на рівні плюс-мінус до пів літру. Але коли ми проводимо особливо гіперосмолярну терапію набрику головного мозку, то рідинний баланс може бути дуже великим негативним. В цьому немає нічого такого кримінального. Але при цьому треба все ж таки не допускати гіповолімії, зниження артеріального тиску, що призведе до вторинних ушкоджень нейронів. Шляхи введення. Натуральний шлях через шлунково-кишковий тракт буде найоптимальнішим, найбезпечнішим, тільки якщо ентеральне введення рідини неможливо, тільки тоді вводимо рідину внутрішньовену, тому що це агресія. Склад рідинної терапії абсолютно протипоказаний розчину глюкози, тому що глюкоза швидко метаболізується, залишаючи за собою вільну воду, яка вільно проходить через гематоенцефалічний бар'єр, викликаючи набрик нейронів. Тому основними розчинами є сольові розчини, може бути і фізіологічна розчина на початку, а потім все-таки краще перейти на збалансовані електролітні розчини. Корекцію дефіциту електролітів за звичайними формулами. Яким має бути натрій при черепно-мозковій травмі? Перший тиждень лікування черепно-мозкової травми допускається гіпернатріємія до 155 мм на літр. Вищі рівні все ж таки будуть викликати гіперосмолярне ушкодження нейронів, але на рівень натрію впливає дуже багато факторів. Це і склад наших інфузій, і це в основному порушення антидіуретичного гормону, як гіпер, так і гіпосекреція. Результати гіперосмолярної терапії. Тому за рівнем натрію все ж таки треба дуже добре прослідкувати. Коли міняється осмолярність інтерстиціальної рідини, у клітині є два таких шляхи, два етапи захисту. Перший етап – це транспорт води і електролітів. Він готовий, він натуральний шлях і він включається практично миттєво. Але якщо зміни осмолярності, як гіпер- і так і гіпоосмолярність, триває досить довго означає більше ніж 24 години, то клітина запускає вторинні механізми адаптації. Клітина ініціює синтез осмотично активних речовин, осмолітів так званих, але цей синтез не може бути запущений так швидко і точно так же не може бути зупинений так швидко, коли ми нормалізуємо осмолярність інтерстиціальної рідини. Саме через це, якщо гіпо- або гіпернатрімія тривала більше ніж 24 години, то корекцію потрібно проводити дуже ретельно, дуже не поспішаючи, приблизно на 8 мм на літр на добу. Але якщо такий стан виникав дуже швидко, то можна коригувати в темпі 1 мм на годину. І якщо ми нормалізуємо осмолярність при тривалої гіперосмолярності дуже швидко, то це призведе до набрику головного мозку з дислокацією, з вклиненням. А якщо при гіпонатрії проведемо швидку нормалізацію осмолярності, то це призводить до такого явища, як пунктинний, і на сьогодні є ще поняття екстрапунктинного мієлінолізу. На відміну від натрію, калій треба коригувати досить швидко. І гіпокалійні, так і гіперкалійні треба дуже швидко коригувати. Звичайно, введення калію на розчин глюкози неможливо, тому калій можна ввести або
помпами, або обрати таке розчинення, наприклад, як наведене ось тут, яке має дуже досить високий рівень калію, і, ну, але пам'ятати треба, що вони досить гіпоосмолярні за натрієм. Тому вони ідеально підходять для пацієнтів, які мають гіпернатрієм і гіпокалієм'ю. Усі ці розчинення на нашому ринку вони є доступні. Тут наведений склад кристалоїдів, збалансованих так званих різних розчинів і порівняно з складом плазми. Колоїди. Дуже обмежене використання при черепно-мозковій травмі. Ну, хіба що геморагічний шок, хіба тільки на догоспітальному етапі. Дуже небажано використовувати колоїди в операційній і в палатній інтенсивній терапії. Свіжі заморожені плазмні показання треба обмежити випадками коагулопатії. Ну і масу для корекції рівня гемоглобіну. Меридіальний статус пацієнта дуже сильно впливає стан синтезу антивіретичного гормону, який може бути і зниженим, і підвищеним. Окрім того, може бути таке явище, при нейротравмі, як зміна осмостату, коли рецептор гіпоталамусу стають чутливими на нормальний рівень осмолярності плазми. Тобто гіперсекреція йде при нормальній осмолярності. Ще одна проблема може бути, коли антидіуретичного гормону достатньо, але акваперинові рецептори нефронів не чутливі до них. Усіх цих проблемах дуже важко розібратися, зорієнтуватися. Допоможе хіба що, якщо лабораторія вам зробить осмолярність і рівень натрію в сечі. Порівнюючи його з натрієм плазми і осмолярністю плазми, можна орієнтуватися, ну, принаймні, хоча б гіперсекреція або гіпосекреція. Тому що ці стани потребують специфічного лікування. Ну, тут наведена звичайна схема регуляції осмолярності екстрацелулярної рідини. Основний стимул для секреції антидіуретичного гормону – це осмолярність плазми підвищення, але окрім цього є маса речей, які на сьогодні називають неосмолярною стимуляцією антидіуретичного гормону. В основному це гіповолемія, дефіцит ОЦК. Ну, тут є і наркотики наші, компоненти наркозу, сама по собі хірургічна операція, стрес. Усі ці речі викликають гіперсекрецію антидіуретичного гормону. Деякі з них превалюють навіть над осмолярністю, наприклад, гіповолемія. Якщо пацієнт має гіповолемію і гіпоосмолярність, у нього все рівно буде гіперсекреція антидіуретичного гормону. Тому треба враховувати усі ці речі, коли ми призначаємо меридіальну терапію пацієнту з нейротравмою. Якщо моніторується рівень внутрішньочерепного тиску, цільовим рівнем є нижче 20, не допускати. Якщо пацієнт має ознаки підвищення внутрішньочерепного тиску або набряку мозку, коли не моніторується за клінічними ознаками, вважається, якщо погіршується стан свідомості за шкалою Конгласка більше ніж на 2 пункти протягом 6 годин, це вже перший сигнал про набряк головного мозку. Лікування цього стану має бути покроковим. Перший крок – гіперосмолярна терапія. Коли вона не допомагає короткочасно, декілька годин, можна використати лікувальну гіпервентиляцію з цільовим рівнем PaCO2. PaCO2 30-35. Якщо це не допомагає, переходимо до тіапенталової коми, до великих доз. Наступними такими альтернативними кроками може бути гіпотермія, якщо навіть і це не допомагає. Для того, щоб підвищити перфузійний тиск головного мозку, можна підвищити рівень системного артеріального тиску. Ну і ще різні варіанти, там фуросеміт, дігідроерготамін, вже деякі школи використовують, але не введені міжнародні гайдлайни. Гіперосмолярну терапію. Ну, усім знайомий манітол, але все ж таки краще його проводити гіпертонічним натрій-хлором. Чому? Тому що манітол не можна вводити, якщо у пацієнта є гіповолемія. Для введення, безпечного введення для нирок манітолу є ліміт осмолярності 320 міліосмол на літр. А для гіпертонічного розчину ліміту осмолярності 360, дещо ширше, ніж для манітолу. І саме головне, гіпертонічний натрій-хлор можна вводити при гіповолемії. Достатньо одноразового введення, доза від 3 до 8 мл на кілограм маси, в залежності від тяжкості набряку головного мозку, тому що ефект триває 24 години. Але наші нейрохірурги чомусь люблять, ну, хоча б двічі його ввести. Так. При
відсутності моніторингу внутрішньочерепного тиску, все ж таки тривалість гіперосмолярної терапії треба обмежити одним-двома добами того, тому що це все ж таки гіперосмолярна атака має багато побічних ефектів. І в цей час, якщо вдається, все ж таки тримати натрій не вище 155. Ну і наостанок. Згадаємо, що це такий головний мозок. Це наш носій нашого інтелекту і совісті, і віри в Бога, і розуму, і знань, і пам'яті, і мрій. Ну, взагалі всіх найкращих якостей людини. Тому, ну, взагалі-то це область компетенції Господа Бога. Тому коли лікуємо нейротравму, ми втручаємося вже в компетенцію Бога. Тому давайте попередньо помолившись Богу. Дякую вам за увагу.